Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми, звісно, говоримо про те, що відбувається на Херсонщині, яку звільнюють Збройні Сили України. Вчора ми отримали одну з найкращих звісток, яку тільки могли отримати, те, що Херсон вже є звільненим. Звісно, тривають такі спеціальні операції щодо цього. І от наш колега Олесь Кромпляс, журналіст, фотограф, вже знаходиться в Херсоні. Олесю, привіт, вітаю тебе в ефірі. Привіт, привіт. Ну, наразі я в Миколаєві через те, що в Херсоні немає прям такого хорошого зв'язку. Ну, є можливість виїхати назад для якогось зв'язку і, так би мовити, відновлення Добре, сил. добре, розумію. Розкажи нам, що там. Ну, в тому сенсі, що ми знаємо, що там немає електрики, що там чого ще немає. Що ти побачив в Херсоні, коротше кажучи? Ну, так. І про якісь гучні заяви я, так би мовити, не маю повноважень говорити. Про що судити також, я можу розказати те, що я бачив. Якщо говорити, то виїжджаючи з Миколаєва, то деякі села знищені, деякі ні. А все залежить від того, де хто стояв. Тобто, наприклад, десь там об'їжджаєш міст розвалений, десь коло Благодатного. Там село, в принципі, окей, нормально, люди виходять, вітають. Десь там посад Покровський, то його взагалі немає, там все просто понищено, там дорога вся в таких осколках, і тільки вузенька колія, і якщо ти з'їдеш з неї, то прощайте ваші кольоса. Що ще здивувало пізніше, досить непоганий стан доріг, якщо їхати напряму. І вже ближче там, де вже де Чорнобаївка, ну, проїжджаючи Чорнобаївку, то чисто по трасі в Миколаїв, то я б не сказав, що там прям щось так дуже багато знищено. Той самий літачок, пофарбований жовто-блакитний, поворот на Чорнобаївку. Ну, і, звісно, туди їхати, чесно кажучи, поки що стрьомно. Тобто ти їдеш повністю по прямій дорозі, акуратно, плавно дихаючи, і все. А в самому Миколаєві, ви знаєте, о, Херсоні, вибачте, ну, перше, що дивує, ти заїжджаєш і... Ну, міста схожі, таке враження, як ніби ти знову чи в Миколаєві, чи просто в місті. Тобто, в принципі, все окей. Потім тебе зустрічають кацапські білборди з Росії навсігда, голосуй за референдум, українці і русські браття, насправді ні. І все. Але вже потім ближче до центру ти бачиш групки людей, які стоять чи з прапорами, чи просто махають тобі і вітають кожну машину, там військову, чи з якимись знаками, чи явно машину не місцевих. А потім можна звернути і поїхати прямо до центральної площі, там народу все більше і більше. Попадаються вже автомобілі, ну, самого ранку, автомобілі з українською символікою, з прапорами. Десь в районі обіду таких машин стає більше, люди підтягуються, їздять з прапорами, їздять з відкритими люками, сигналять, люди їм махають. Досить багато, там кілька сотень людей, може до тисячі людей на центральній площі сьогодні було. Всі були з прапорами, дехто виніс прапори, які вони берегли. Багато хто підходив і казав, а де можна купити, де можна знайти прапор, будь ласка. Дійсно, це атмосфера свята, якось ейфорії, незважаючи на те, що люди казали, що багато чого немає, але люди всі, ну, дуже довольні, дуже щасливі. А коли приїжджають військові, чи там просто стають, десь це просто масова істерія, як Бітлз, просто там Леннон, зділи мені ребенка і так далі. Чи ці бідні солдатики, вони, ну, там відписують прапори, обнімаються, фоткаються. І потім єлі залажуть в машину, яку просто не, ну, люди обліплюють і не дають просто виїхати їм. Вони там вже, ну, типу, тут командир вже кричить на них, бо треба їхати, але вони все рівно туди приїхали привітати людей. Так що вже приїхали, то що вже. Люди підписують прапори, люди їх просто обнімають, тиснуть руки, пригощають чаєм, фотографуються на пам'ять. Ну, десь отака от атмосфера панувала. Ну, і, звичайно, люди стоять вздовж дороги, і будь-яка джип, який проїжджає, військовий, це просто масова істерія.
Слухай, Олесю, а от ну ми ж розуміємо, що найцінніше, мабуть, це саме люди, ну тобто українці, їхній досвід. Я побачив у тебе в Фейсбуці, ти написав про те, що ну, ти там сфотографувався з трьома молодими людьми, там дівчина і двоє хлопців. Ну і ти написав, що от у них, скажімо, там історія одна була 3 дні на підвалі у кадирівців, іншого там кудись до військового ліцею у Кацапського хотіли забрати, що ще у третього. То от які історії ти там почув? Тому що ну от за допомогою цих історій ми можемо відновити те, що там відбувалося. Насправді, ви знаєте, зараз це, скажімо, зараз період якийсь hot news, коли треба передати атмосферу. А на жаль, якісь такі історії, вони, я думаю, підуть пізніше, коли новини і журналісти будуть копати не в кількість і не в вчасність, а в якість. І видно, що люди пережили багато хто, кожен щось пережив. Але от сьогодні у них таке свято, що ну прям ходити і запитувати от кожну історію кожної людини, це було ну дуже недоречно, оскільки вони сьогодні їх свято. Вони нарешті діждались. Вони рахували, що це 8 місяців N днів. І так далі. І якраз сьогодні вони хочуть забути це все. Але інколи, коли ти з ними розмовляєш і не шукаєш спеціально, розкажіть, будь ласка, страшну чи якусь вам історію, то вони самі її просто розказують. І дійсно там, ну, одне діло бабусі, які там страждають від комунальних негараздів і там банальною логістикою. Інше діло люди дорослі, які підійшов там десь Олександр чи Клименко, прізвище не пам'ятаю, на жаль, колега-фотограф, який взяв камеру і каже, що от ви хоча б десь їздили, хоч і небезпечно знімали, а я 8 місяців навіть камеру в руках не тримав. Є історії з молоді через те, що от там хтось працював в ресторані, де сталувались кадирівці і просто вели себе як бидло, і, звісно, іди сюди на підвал. Когось заставляли, ну, просто-напросто. Ну, що десь хтось доноси були навіть, наприклад. Тобто, навіть на когось написали донос, що він там десь щось має, чи когось там приймав у себе і так далі. І людей на підвал так раз на тиждень сюди, раз чи в СІЗО там і ще кудись. Тобто таких історій багато, у кожного вона є, але ну, цього дня поки що там я на них не робив такий прям великий акцент. Але в принципі можна сказати, що у кожного вона точно є. Ми просто бачили оце відео, яке таке поширювалося, що вже бізнеси українські ну приїздять туди. Ну от ми бачили якусь там велику вантажівку, здається, АТБ. Чи дійсно можна підтвердити, що ну от починає надходити допомога, тому що там же все зачинено, все повивозили. Що ти про це знаєш? А хто з хлопців підходив і казав, а коли АТБ відкриється, де будуть вантажівки? Тобто, можливо, десь її бачили, а поки що вона не працює. Але от напроти площі там будинок чи рада, чи ще щось з прапором ще одним. І там внизу я бачив, що люди пили якусь каву чи чай, тобто якесь таке кафе було відчинено. І тобто, десь щось працювало. Там теж хтось казав, що якісь кафе, які тримали місцеві церкви, які повтікали, теж працювали, і люди на них працювали заради того, щоб отримати щось для прожитку. Те, що там світла, води і всього решта, ну видно, що десь є, десь немає. Але загалом люди казали, ті, хто підходили, вони мені казали, що немає. Але я ж кажу, просто знову дергати всіх, у когось світло є, це є. Сьогодні якось не було. Дві дівчини просто дістали дві пляшки шампанської, п'ють їх на брудершафт. Якось їм сьогодні не до світла. От. Або там дівчина вдягнула червоне пальто, накрасилась жовто-блакитними тінями, червоними губами і вийшла на вулицю з прапором, тому що вона каже, що неможливо було. Ти йдеш на вулицю, тобі треба було виглядати як страшко, тому що вже кажуть, ти кис, іди сюди і так далі. Ну, і це було стрьомно, дуже, я собі уявляю, що нарешті можна вийти, так би мовити, в своєму аутфіті повному, як ти хотіла, там 8 місяців. Тобто про 8 місяців інколи, коли щось питаєш, буває, де щось округляєш їм, кажеш, ну, як ви тут були під окупацією, там майже півроку. Всі такі, цить-цить-цить. 8 місяців, стільки-то днів, ми всі рахували, давай, як би, точно бути.
Слухай, а от ти казав тільки що про те, що там могли на когось писати доноси, і ми це також чули і про Харківську область, так звільнено зараз. Оці люди, як ти гадаєш, вони виїхали? Ну, не те, що ти гадаєш, ну ти як ти можеш оцінити, можливо, трошечки про це чув. Вони виїхали, вони залишилися. Чи ми ну побачимо там далі? Ну, це такий дуже непростий процес, коли знаєш, ти живеш в домі, а у тебе сусід на твоєму на площадці, що це людина, яка там доноси писала чи ходила в колорадських стрічках. Чимось це нагадує ці всі американські якісь фільми, там же «Омерзительна восьмерка» і так далі, коли конфедерати з цими, ті, хто були в синій уніформі, республіканцями, тобто з північу, потім після війни ще якось доношували свої старі кафтани і ще якось мали ладити десь там на Wild Wild West. Не знаю як, але, по-перше, до речі, да, згадуючи про негаразди, зараз просто досить, знаєш, дуже було багато людей, ти там півдня, і зараз я просто буваю десь постфактум згадую. То хочу, по-перше, додати, що да, інколи люди приходять і починають говорити твої, ну, свої проблеми, не дивлячись, що ти маєш відношення до влади чи ні. Тобто, наприклад, те, що я знаю, дуже жалілися люди, що є страшний брак стоматологічної сировини, апаратів, препаратів, а у людей зуби сипляться, і ну, це все не сила, прям і у дітей терпіти, і так далі. І я, звичайно, ну, не уповноважений, але дуже сподіваюся, що я людей заспокоював, але я дуже сподіваюся, що така поміч не йде в першу чергу. Ну і продукти, звичайно, всі за тебе питали. І так само, чого я це згадав, бо підходила жіночка і каже: от ви знаєте, отут будинок поряд цей напроти обласної адміністрації, от і збоку. Він зараз зачинений, ми там поставили прапор, але його охороняють ще ті люди, які були при тих гауляйтерах і тирили все. Тобто, по суті, поплічники злодіїв до сих пір охороняють цю будівлю. Ну, будь ласка, візьміть їх там за барки чи ще що. Тобто, то лі ще буде. Я думаю, що у нас досить великий штат спеціальних служб. І їм якраз ну, буде там робота відпрацьовувати наші податки. Тобто роботи там буде непочатий край. Тобто, і підходять люди і кажуть: ми писали на Телеграм-бот, де був зв'язок, бо десь там уже на крайні Херсона до сих пір в якихось будинках сидять буряти. Вот, ще who knows, як воно буде. Ну, тобто, центр Ну, ще слухай. окей. Так, слухай, ну ми же чули про те, що і бачили ці фотографії, коли ну, ми там можна побачити російську військову форму, яку вони викидали на смітники, перевдягалися в цивільне. Що кажуть, до речі, наші військові щодо цієї ситуації? Наскільки зараз безпечно в Херсоні? Військові кажуть: хлопці, не суйтесь через те, що дуже багато потеряшок, і ваші цивільні машини красиві там з написом прес і так далі, для них будуть окей десь кудись втікти. І я так розумію, що є певні посилення контролю для того, щоб ці люди, коли вони знають, що мости зірвані, вони можуть намагатись добиратися якось і через Миколаїв, і через український тил. І тому ну, українська влада, я думаю, грамотно силові структури вживають якихось методів для того, щоб вони не просочились. Ну, от ти ж чув, не те, що чув, ти просто був в Херсоні, а ми тут чули. Ну, в сенсі, що ми бачимо також фотографії чи новини про те, що втікаючи росіяни залишили. Ну, в сенсі, вони підірвали частину інфраструктури. Ну, ми тут не тільки про мости говоримо, а вони там підірвали цю телевежу, чи це вежа зв'язку. Чи ти бачив оці руйнування? Можливо, ти бачив Антонівський міст? Розкажи про це. Я не бачив, через те, що ми, в принципі, доїхали до центру і більше говорили з людьми. Це перше. І по-друге, там, де люди є, де транспорт ходить, то ще якось можна. Десь ти виходиш в якісь райони, там досить пустинно, мало лі кого ти ще можеш зустріти там. Бо військові, в принципі, я так розумію, що десь приїжджають у них свої справи, а місто ще чистити і чистити. Дійсно, багато руйнувань в центрі, і мені показували те ж саме СІЗО, де людей на підвалі тримали. Що туди були влучання, видно, що хороші капітальні влучання. Все решта, я ж кажу, поки що Так, вибач, вибач, зараз вибач, будь головне ласка. обережність.
Так, я Вибач, трошечки а от ушов від питання. ні, все нормально. Про СІЗО ти сказав. Ну, тобто, ми розуміємо, що вони намагалися приховати докази того, ну, цих катувань. Тобто, вони знищили те СІЗО, де катували Ні, українців. там, Правильно я здається, розумію? там був удар наші Ага. по ньому вдарили. Ага. Ну, в Я будь-якому зрозумів. разі це зразу ж заходить. Це заходиться з боку за обласною адміністрацією, там, де прапор стоїть. Там, якщо пройти вглуб, ну мені люди показували, які там сиділи далі. Казали, що вони сиділи ось тут. І видно, що приліт такий оточний в будівлю, що прямо вона з третього поверха в ноль просто склалася білий кирпич. І нічого з боку жилі будинки, все вони абсолютно цілі, а це от складено. І вони казали, ха-ха-ха, от воно, ну, тось, Мабуть, народна помста і так далі. хаймарси. Ну так, да. І вони кажуть, що по місту теж по цій вулиці там досить багато, але мало лі як його лазити зараз, знову ж таки, ми всі люди місцеві, вони вже більш звикші, це раз, а по-друге, всім решта все рівно треба зберігати, я вважаю, якусь техніку безпеки, і тобто, ну, наприклад, я всім казав, щоб там привітали воїнів, і, будь ласка, йдіть додому, бо на цій площі там 1000 людей, ну досить там 1000, може трошки менше, воно ж постійно машини. І ти чуєш пару вибухів десь досить, ну, далеко, недалеко, ну, досить гучно. І ти розумієш, що тут в радіусі 300 метрів нікуди тікати, а людей повно. І, в принципі, про цю локацію знають всі. Тобто, все-таки якось треба не забувати, що ворог досить недалеко. Ну так, це просто небезпечно. От з'явилася новина, зараз її публікують про те, що до Херсона прибули та починають працювати керівник ОВА Херсонської Янушевич, представники СБУ та Нацполіції. Сподіваюся, що їхня робота буде плідною в тому сенсі, щоб максимально убезпечити місто, убезпечити херсонців, так, після того, що вони пережили, їм точно не потрібні ще якісь диверсії. Я знаю, що з тобою ще хочу що обговорити. Ну от Ну так, ти... да, і ти знаєш, я їх бачив, бо кількість хороших дорогих джипів, які їхали десь в обід з Миколаєва в Херсон, досить була великою. І я якраз зрозумів, що це, мабуть, що можновладці вже приїжджають. Приїжджають. Ну там Сорі, же ж я тебе нічого. Та да, ні, я все тебе нормально. перебив. Там нічого ж не відомо про цього мера Колихаєва, куди він подівся, чи він спрацював, але я думаю, що ми не зможемо зараз в цьому ефірі якимось чином відповісти на це запитання, тому що до того, як його нібито заарештували, він виходив в ефір, я особисто з ним говорив, потім він кудись зник після цього псевдореферендуму, ніхто його більше не бачив, це якщо про можновладців ти просто згадав. Да. Слухай, інша, от є тема. Ми пам'ятаємо, що коли тільки почалися оці такі дивні дії з боку рашистів, коли вони там почали щось вивозити, ми бачимо, що вони оцю евакуацію так звану оголосили, так, своїх колаборантам сказали, що знаєте, от якщо ви збираєтеся у відрядження в Крим, але збираєтеся так, як назавжди. І от всі ми, українці. Так, я думаю, що так єдині в цьому, що вважали, що ну це не може бути просто, що вони кудись намагаються втекти, що тут має бути якась пастка. Точно чув це слово, мабуть, 700 тисяч разів. Ти особисто, побачивши те, що дійсно от вночі вони почали тікати, ну вони почали витікати ще з 9 листопада. Яке твоє було внутрішнє відчуття щодо того, що відбувається? Ну, я тут був і далі в цих селах місяці півтори тому, півтора тому. Тоді, коли досить накривали гучно і ночуючи в Миколаєві, ти засинаєш, і ти розумієш, що настільки рандомно ракети прилітають. І навіть вчора зранку, вчора в три ночі був жахливий приліт в одну з п'ятиповерхівку Миколаєва. Я там також був і бачив цих людей, у яких там і родичі, і коти загинули. І це дуже важко, це зовсім інша реальність, зовсім емоції такі ж самі з такою амплітудою, але зі знаком мінус, ніж сьогодні. І ти розумієш, що вони нікуди не поділись. І я, чесно кажучи, невеликий стратег, але щось вони та задумали. Навіть зараз ми, звичайно, всі якось так, ми знаємо, що ви КЦП щось задумали, але ми, типа, will not buy the story. Тобто, типа, ні-ні-ні, а потім раз, і ми вже в Херсоні. І якось, а як же ж та історія, в яку ми не вірили?
Ну, єдине, що я бачу протягом там кількох місяців, що я не вилажу з фронту, те, що все рівно наше, якщо ми щось не знаємо, то все рівно наше керівництво явно розумніше їх. Тобто я явно розумію, що десь є якась всевидяча вища сила, десь там в штабі, яка прораховує ці ходи на 2-3, в них явно є інформація. Тобто, якщо зайняли, якщо так іде, значить, все має бути нормально. Ну, єдине, що нам не слід забувати, що там в Бахмуті коїться і десь коло нього, бо все-таки орки пруть там. І зараз, ну, чисто теоретично, вони хороші досить війська вивільнили. І, ну, моє враження в тому, що в них є якийсь хитрий план. Вони думають, що десь вони там хитрожопі, і десь вони нас можуть перехитрити. Тобто, ну, вже подивимо... пару ходів цієї гри ми зробили, якось так, але... Сорі, машина вирубається. Та все добре. Ну, слухай, ми подивимося, що буде відбуватися. Я тут з тобою повністю згоден, що керівництво військове українське набагато розумніше, ніж всі оці можливі хитромудрі плани росіян. Я тобі дуже дякую за це включення, дякую, що розповів нам, що в Херсоні зараз, дуже важливо нам це знати. Нагадаю, наші аудиторії з нами на зв'язку був Олесь Кромпляс, журналіст, фотограф, а спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.